Бо, пані директор повідомила, що як так нормально приходжу до школи убрана, то прикрість колежанкам справляю і престиж заводу обніжам. Ну то хотів вам дуже перепросити і повідомити, що більше вже так не буде. Як? Може бути? А цей костюм то Шанель? Ні, то Прада якась, чи Габана. Ні, він по пам'яті дометик не мав. От того Шанеля то розміру не було. То є швінство. То є звикле швінство. Я нормально, то я йду до директорки. Ми теж. Руште.